світе мій чарівний, світе мій пригожий, ти даєш життя нам і любов палку. Світе незбагненний, ти на казку схожий, нам красу даруєш і пісеньку дзвінку. А навколо стільки радості й любові, в променях ранкових виграє роса. Краєвиди всюди, світлі й чудові, радує серденько нам земна краса. Ми у світ приходимо, щоб добро творити, бачити, відчути всю красу землі. Треба нашу землю, матінку, любити, вчитись світ любити, доки ще малі.